ми знали один одного з дитинства. Це дуже щира, весела, радісна і завжди усміхнена людина. Він був мобілізований з міста Хмельницький. Буквально в перші дні війни. На жаль, ми його втратили. Він був порядна людина, сміливий воїн, надійний друг. Не дочекався він буквально декілька днів до ротації. Ми мали його міняти вівторок, 16 числа. Саме вчора він мав виїхати вже в пункт постійної дислокації. Залишили з нього два сина, мати, дружина. Як військовий він був справжній професіонал. Він виконував обов'язки командира взводу, це офіцерська посада. Жодних нарікань не було, тільки добрі слова з боку керівництва. Загинув він в Харківській області, населений пункт Гусинка. При виконанні завдань його аеророзвідка засікли і був приліт. Що це був, чи якийсь крупнокаліберний снаряд, чи ракета, достеменно невідомо, буде там слідство.